до нашого ранкового ефіру завітала Ірина Краковська, завідувачка Центру планування сім'ї обласної клінічної лікарні. Доброго ранку. Доброго. Дякую, що знайшли час, тому що знаю, що у вас багато пацієнтів, жінок. І от зараз будемо навіть спілкуватися, начебто я у вас на прийомі і безліч тих жінок, що нас зараз дивляться. От, зокрема, чи дійсно в Україні є така тенденція народжувати свого первістка після 30 і 40+? Доброго ранку. Так, по статистиці, зараз жінки набагато пізніше народжують. Жінка запрограмована таким чином, що репродуктивний вік її найбільш сприятливий від 20 до 27 років. Але багато факторів, таких, наприклад, як навчання, побудувати гарну кар'єру намагаються. І всі ці фактори віддвигають вагітність на потім. Угу. Як лікарі до цього ставляться? Тому що якщо ви кажете, що ідеальний вік 25-27 років, а тут 30+, 35, отаке ставлення лікарів до цього питання? Ну, в принципі, лікарі непогано ставляться до цього питання і навіть деколи підтримують жінок, але все ж таки застерігають, що надовго віддвигання вагітності не є сприятливим, тому що репродуктивний вік жінки, він є обмежений. Ну, вважається, що є багато ризиків для тих, хто вирішив народжувати в 35 років, і більше, що це за ризики, і чи дійсно вони є, чи багато міфів навколо цього питання. Якщо так, давайте розвінчаємо. Так, ризики все-таки є, вони... Ризиків дуже є багато, але головними ризиками є те, що у жінки до більш зрілого віку є багато хронічних захворювань, як соматичних, так і гінекологічних, що можуть ускладнювати перебіг вагітності. Також може виникнути хромосомна патологія у плода. Це пов'язано з тим, що до такого віку жінка переносить багато стресових ситуацій, багато захворювань, впливів навколишнього середовища, які можуть спонукати до розвитку хромосомної патології у плода. Також наш організм здатний до втрати, до старіння, скажімо так. І це призводить до порушення еластичності тканин, що при пологах, при фізіологічних пологах, коли дитина проходить через статеві шляхи жінки, тканина не настільки еластична і вона здатна до травмів, що може призводити до розтягнення тканин, до їх розривів. І це може ускладнювати перебіг вагітності. Тобто і ускладнення як і для плоду, так, для майбутнього. Так, тобто можна сказати про те, що пологи обов'язково будуть із ускладненнями, так, в цьому питанні? Ні. Чи ні? Чи ні? Ні, не можна так сказати. Медичне втручання при пологах, воно, напевне, характерне як для жінки в 20 років, 30 років, так і в 40 років. Це залежить не від віку жінки, а скоріше залежить від її підготовки до вагітності. Якщо жінка звернулася до лікаря і пройшла певну підготовку, яку їй рекомендували, то ризик ускладнень в пологах, ризик медичного втручання у неї такий самий, як і у 20 річної жінки. І скоріше це залежить від супутніх захворювань, ніж від вікової категорії жінки. Ну так, тобто я так розумію, що ці супутні захворювання можуть бути і в 25 років у жінок. Ну може не такі, але все ж таки все одно вони є, так? Тому... Так, але організм молодший, молодший, і він трохи краще справляється з захворюваннями, чим у жінки вікової. Ну от ви кажете підготуватися, які ви можете дати поради при підготовці? Якщо дитина, кажу, жінка захотіла свого первістка мати, да, ми всі хочемо стати мамою, як же ж підготуватися? Може спосіб життя, може харчування якесь особливе? Ну, ми все частіше зараз чуємо таке, такий вислів, як прегравідарна підготовка. Вона в себе включає звернення подружньої пари до лікаря, і обов'язково вони мають пройти обстеження. Ну, як мінімум, за 3 місяці не мішало би звернутися до лікарів. Жінки до гінеколога, де вона проходить обстеження на виключення запальних захворювань органів малого тазу, обов'язково проходить обстеження на ТОРЧ-інфекції. Це інфекції, які можуть ускладнювати перебіг вагітності і давати внутрішньоутробне інфікування плоду, що сказується на, ну, на проблемах з народженням. Також жінки обов'язково звернутися потрібно до мамолога. За необхідності вона відвідує обов'язково кардіолога, обов'язково гастроентеролога, нефролога може відвідати. Тобто, якщо у неї є соматичні захворювання, їй треба звернутися до суміжних спеціалістів, отримати призначення, отримати і пройти лікування за необхідності.
Чоловікові потрібно звернутися до гінеколога, до уролога, я вибачаюсь, до уролога, де він також призначає йому обстеження і за необхідності лікування. Також мають матусі після... Вибачте, я вас переб'ю, а вік чоловіка має якусь таку вагу в цьому? Так, має, він так? також несе генетичну інформацію, тому вік його також вважається, також як і жінки, найбільш сприятливий репродуктивний від 20 до 27 років. Так. Обов'язково жінка після 30 і більше має проконсультуватися у генетика і отримати деякі заключення і рекомендації. Під час вагітності обов'язково пройти скринінгове обстеження плоду. Це у 10-11 тижнів і в 19-20 тижнів вагітності. Вона проходить ультразвукове дослідження і також дає аналізи крові на альфа-фетопротеїн, хорінічний гонадотропін і естріол, що допоможе виключити генетичну патологію. Жінки, які до 30 років не проходять, теж проходять ці генетичні? Так. Не проходять, але більшу увагу приділяється жінкам, які вікової категорії. Обов'язково має жінка приймати ліки, вітаміни. В більшому ступені то є фолієва кислота. Вона допомагає виключити ураження нервової системи плода. Ну, є що куди походити, є що перевірити дійсно, а це правда, що після 30 це складніше завагітніти? І от жінки намагаються рік-два і не одразу це виходить. Так чи ні? Так, є деякі моменти, але, опять же, то все індивідуально. З віком репродуктивна функція жінки дещо виснажується. Для того, щоб встановити репродуктивну функцію її, їй, опять же, таки потрібно звернутися до гінеколога. Для цього їй призначається обстеження. Обстеження, вона здає кров на антимюллеров гормон, на фолікулостимулюючий гормон і лютонізуючий гормон. То дає можливість зрозуміти її резерв репродуктивної функції. І лікар дає рекомендації, чи варто поспішити з вагітністю, чи все ж таки можна ще почекати. Тобто навіть так може. Так. Тому обов'язково звертати на це увагу, тому що не кожен менструальний цикл, він є овуляторний. Не завжди виходить та яйцеклітина, яка здатна до запліднення. А, до речі, це правда, що їх певна кількість у жінки? Так. І зменшується протягом року, так? Це правда? Ще внутріутробно закладується відповідна кількість яйцеклітин, яка з віком не додається, а лише уходить. За один менструальний цикл декілька яйцеклітин, тільки одна перебуває здатня до запліднення, а інші вони проходять регресію і кількість їх не додається з життям. Дуже швидко утече час, безліч запитань до вас. Тобто, от наприкінці нашої розмови, чи варто все ж таки боятися пологів після 30, чи все ж таки краще встигнути народити до 30, в той вік, який ви сказали, 25-27 років? Чи ні? Чи от хай ця тенденція і продовжує набирати своїх оберців, і ми вже якось перебудуємо оці такі моменти жіночі? Не можна сказати, що в 20 набагато краще народжувати, ніж в 30 років. 20-річна жінка, вона здоровіша фізично, але морально вона не настільки готова, як жінка в 30 років до вагітності. Це перший фактор. Другий фактор, наші жінки, вони є індивідуальністю. І у кожної жінки є свої репродуктивні можливості. У деяких може менопауза наступити в 40 років, а в деяких в 50 можуть народжувати. Тому сказати, що обов'язково має жінка народжувати в 20 років, так не можна. Розуміло, так. Головне перед вагітністю пройти обстеження, підготуватися до вагітності. І не можна сказати, що от в 20 треба народити. Напевне, більше, коли жінка морально готова до народження, ото її буде і вік. І тоді і фізично, я думаю, теж все складеться. Я щиро вам дякую, дякую за лаконічні відповіді. Чіткі Ірина Краковська, завідувачка Центру планування сім'ї обласної клінічної лікарні, була в нас гостя. Народжуйте, будьте здоровими.